Привіт-привіт! Ми вже з вами поговорили про Річарда Баха і час переходити до його твору, до твору, який знову ж таки є повістю-притчею, і його назва «Чайка Джонатан Лівінгстон». Тобто, дивіться, якщо це повість-притча, тут знову ж таки ми бачимо, маємо побачити, власне, якийсь підтекст. Тобто, автор не просто розповідає прямолінійно якусь цікаву історію, він має на увазі, що тут є дещо глибше. Так от, перш за все хочу сказати, що ця публікація цього твору вийшла в 1970 році, а вже в 73-му був знятий фільм за мотивами цієї повісті-притчі. Тобто, ви розумієте, доволі такий швидкий перебіг розповсюдження цього твору, і насправді це стало бестселером не тільки в Штатах, а також і по всьому світу. Дивіться, насамперед, ми зараз з вами трішки поговоримо про зміст, я введу вас в курс справи, щоб ви змогли легше розуміти, як бачити цей твір, як його читати. На домашнє завдання у вас буде прочитати певну частину, зокрема це половина, твір невеличкий, не займе багато часу, але прочитати, і я згадаю цитати, ви маєте сказати, хто їх промовляв. Але повертаємося зараз наперед. Так от, ми розгортаємо книгу і бачимо присвяту. Присвята справжньому Джонатану Чайці, що живе в кожному з нас. Ху-ху-ху, Джонатану Чайці, що живе в кожного з нас. Що за чайка може в нас жити, так? Коли ми прочитаємо твір і побачимо, що цей головний герой символізує не так якесь тілесне, матеріальне, він перш за все як якась внутрішня істота наша, тобто як дух, як те, до чого ми маємо прагнути з духовної, моральної точки зору, а не з матеріальної. Так от, тобто присвячено не вашим хобі, не тому, що ви любите їсти, а тому, що відбувається у вас всередині. Тобто думкам нашим, тобто нашим мріям, нашим поривам і тим внутрішнім діалогам, які в нас інколи виникають. Так от, маємо ми чайку Джонатана, який не такий, як всі. А що з ним не так? Дивіться, коли всі дбають про те, щоб піти на берег, там, половити якусь собі рибу і потім ніжитися собі на пісочку, відпочивати, бо вони виконали свій сенс, то він вважає не так. О Боже, то в мене ж є крила, мені треба вчитися літати. Ми можемо тільки низьким польотом користуватися, але я хочу знати, як це летіти зі швидкістю 200 км на годину, миль на годину в цьому випадку. І, тобто, для нього це от така пристрасть страшенна. Але всі кругом не підтримують його, вважають його якимось дурником. Навіть сім'я не хоче про нього щось хороше сказати. Вони теж його в цьому засуджують. І кажуть йому, не забувай, ти літаєш для того, щоб їсти. Тут можна замінити це, ти живеш для того, щоб їсти. Так? Тобто, насправді, така сумна історія, бо всі вони, як сіра маса, яка не замислюється на якимись глибокими речима. І ось так. І в нього через ці от сумніви породжується, не сумніви, а в нього через ці от заперечення його, через непідтримку зі сторони батьків, в нього породжуються сумніви, так? В нього породжуються сумніви, і він якимись моментами, от під час свого навчання, він буде здаватися, але згодом ми побачимо, до чого все-таки це приведе. Так от, в нас головним героєм є
чайка Джонатан, який страшенно хоче пізнати цей політ, зрозуміти, як можна літати низько, як високо, як робити так, щоб його крила не виходили з рівноваги. Його цікавлять усі ці процеси. Він може не їсти, він може не спілкуватися з подібними йому. Йому не важко. Власне, він хоче розкрити цей секрет. А я попрошу вас прочитати половину твору. Власне, вам впродовж читання слід дати відповідь на конкретні запитання. Так от, перше з них. Хто сказав, цитату, чому ти не можеш поводитися, як усі? Добре. Друга цитата. Тут нічого не вдієш. Я чайка, проти своєї натури не підеш. Це друга. І остання цитата. Уявляєш, скільки життів ми маємо прожити, ніж почнемо здогадуватися, що життя – це не тільки пожива, боротьба та влада у зграї. От таким чином. Тобто, прошу вас прочитати, переписати ці цитати і, власне, збоку написати, хто з чиїх уст було це вимовлено. А поки я бажаю вам хорошого дня. Па-па!